Знов-таки, ми чітко вказали термін, який ми чекаємо. Це прописано в рішенні, що якщо до 15 липня не буде прийнятий законопроект, то ми будемо змушені провести пленарне засідання сесії біля стін Верховної Ради. Для того, тоді, я думаю, нас почують і цей законопроект приймуть. І я думаю, що народні депутати, які є від Рівненщини, не мають активно включитися в цей процес, тому що вони є народні депутати, які мають займатися законотворчою діяльністю.